Водій вантажівки ЗІЛ Микола перевозив пісок. Розповідає, дорогою частина автівки провалилась. Прорив труби розбило асфальт. І вийшла воронка, і асфальт провалився. Вода скрізь була залита. Всі машини їхали, я їхав, а тут таке случилось. Наскільки машина поламана, водій не знає. Каже, після того, як вантажівку дістануть, зможе оцінити пошкодження. За словами директора комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Віталія Кавуна, на пошкодженій ділянці сталася аварія водопроводу, адже дорогою текла вода. Його іншого виходу не було, тому що там пошкодження серйозне було. Напевно, що необхідно було йому зупинитись, не їхати туди. Він поїхав, ну і провалився. Було повідомлено відповідні служби та для усунення цих недоліків. Близько 13:15 години на лінію 102 надійшов виклик, що на цьому відрізку дороги під вантажним транспортним засобом ЗІЛ провалився асфальт. На даний час на місці події займається відділ безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Хмельницької області, який здійснює встановлення всіх обставин справи. За словами Віталія Кавуна, на пошкодженій ділянці дороги воду відключили, аби дістати вантажівку з ями. Зараз ми допомагаємо достати даний автомобіль з ями, але є проблеми з тим, що там ще десь є кабеля. Зараз бригада обленерго міського РЕМа працює по відключенню кабелів, щоб надати можливість евакуювати з місця пошкодження автомобіль. Після евакуації буде проведена засипка даної ями, відновлено рух, і ми будемо планувати ліквідацію пошкодження. За словами Роксолани Вавренюк, травмованих немає. Патрулі наразі стежать за безпекою дорожнього руху на частині дороги, де стався інцидент. Дарина Денисенко, Валерія Ковальчук, Михайло Жила, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.